Розваги закінчились на лікарняному ліжку. 31-річний киянин, побившись об заклад, проковтнув ложку та ножиці. Чоловік відпочивав у компанії друзів на Чернігівщині. Після розпиття спиртних напоїв вирішили розважитись. Він сидів, я б не присутствував. Він сидів там, випивав з ребятами. Ну так лишку. Я не знаю, на що вони спорили, чесно. У мене там навіть не було, я просто як, ну... Откуда ви переживаєте за його життя? Зараз відказується. Да, переживаємо, ну а як? Після того, як проковтнув спершу ложку, а потім і ножиці, чоловік, мабуть, протверезів, бо одразу поїхав до лікарні по допомогу. Зі скаргами на те, що він проковтнув металеві предмети, сторонні тіла. І коли ми його обстежили, то виявилося, що в ділянці шлунка виявляється стороннє тіло у вигляді металевої ложки. Там приблизно по розмірам вона виглядає як десертна ложка. А на рівні стравоходу було відмічено інше стороннє тіло – це манікюрні ножиці. Чоловіка одразу госпіталізували. Рентген підтвердив наявність в організмі сторонніх предметів. Ложка опустилась глибше, її вирішили не чіпати. А ось ножиці лікарі таки спробували дістати. Відразу ж під загальним знеболенням почала надаватися медична допомога. Я маю на увазі, що ендоскопічно, без оперативного втручання, нам вдалося видалити перше стороннє тіло – це ножиці із стравоходу. Тих, хто влаштував разом із постраждалим абсурдне парі, в лікарні ми не побачили. Не захотів спілкуватись із журналістами і сам жертівник невдаха. Більше того, через підвищену увагу до своєї персони чоловік почав збиратися додому, написавши лікарям розписку. Що він написав? Він відмовляється, що він не має ніяких претензій до медперсоналу. Медики ж розводять руками, затримувати пацієнта не мають права та сподіваються, що ложка вийде сама і операція йому все ж таки не знадобиться. Ми в даному випадку, коли ми вже допускаємо, що коли цей сторонній предмет подолав, скажімо так сказати, стільки відділів, і він дійшов до якогось, то немає сенсу ганятися сьогодні за ним, бо може він і подолає інші відділи, так же ж? Найскладніше було взагалі проковтнути сторонній предмет, кажуть лікарі. У своїй практиці вони такі випадки бачили вже неодноразово, але зазвичай дивні речі ковтають діти.